Ви коли-небудь пробували закинути камінець на дах 16-поверхового будинку? Майже нереально, правда? На чемпіонаті України з легкої атлетики в Донецьку ми поспілкувалися з хлопцем, який може запросто перекинути камінчик через 28-поверхову будівлю. Знайомтесь, Олександр П'ятниця, український метальник спису. Кинуть вище можна, але закинуть тяжелее, ніж кинуть вище камінь. Тобто це потрібно під определеним углом. Тобто треба стати чітко під домом, і, щоб воно прямо метнути, і воно залітає тоді. Якщо вже чуть далі розстояння, то не залетить. У свої 25 він уже встиг наробити шуму в легкій атлетиці. Наприклад, 2009-го Сашко став першим українським списометальником, який отримав запрошення на елітну золоту лігу. А за підсумками сезону, також вперше у кар'єрі, потрапив на всесвітній легкоатлетичний фінал у Греції. І з результатом 80 метрів 60 сантиметрів фінішував п'ятим у компанії найкращих світових грандів. 2 роки поспіль він встановлює рекорди України. І на сьогодні цей результат становить 84 метри 11 сантиметрів. У спорт Олександр П'ятниця прийшов запізно, у віці 16 років, та ще й досить випадково. Купив якось нові кеди і пішов на стадіон у своєму рідному Дніпропетровську побігати. Подивився, як хлопчики метають молот, і попросився спробувати. Узяв 5-кілограмовий снаряд і, розмахнувшись, послав його на 25 метрів. Тренер побачив і запросив П'ятницю до групи. Місяці 3 він метав молот і штовхав ядро, аж доки його наставник Віктор Анатолійович Карлов не побачив, як хлопець жбурляє каміння. Але його шлях у спорті не був стелений трояндами. 2006-го, коли його рідний дідусь пішов з життя, спортивна кар'єра Олександра могла просто закінчитися. Він був змушений піти працювати, аби утримувати себе разом з бабусею. П'ятниця влаштувався сторожем на Дніпропетровському стадіоні «Локомотив». Доводилося й вулиці підмітати. До речі, перший рекорд Олександра був не спортивний, а саме рекордом із тривалості підмітання. У мене був рекорд 6 часов. Я хотів побыстрее зробити роботу і настроїв себе так. Психологически. То есть думал, выдержу, нет. Ну, оказалось, что выдержал. Олександр П'ятниця впевнений, що метнути спис за 90 метрів, саме з таким результатом зараз, як правило, виграють Олімпійські ігри та чемпіонати світу, це цілком реально. Головне – не зупинятися, працювати і йти вперед. Адже попереду головні старти кар'єри. Техніка метання спису шліфується роками, тому він ще далекий від можливого ідеалу. Особливо страждає точність виконання вправи за дощової погоди, такої, яка була під час чемпіонату України. Дощ, виходить, коп'є сорвалося з руки, я не мог вложитися повністю в коп'є. У спілкуванні Олександр виявився дуже скромним і приємним співрозмовником. Каже, що поки не звик до уваги преси до своєї персони. Окрім спорту, у нього є ще одне захоплення – караоке. І сусіди вже звикли до його музичних виконань. Ну, я зараз рідко пою, але так совершенствую свої вокальні дані. Тобто, ну, це якби для себе, мені дуже подобається піти. Тобто, це допомагає навіть в тренуваннях, улучшує відновлювальні процеси. А ще творча людина Олександр П'ятниця, думаючи про хай ще далеке, але невідворотне закінчення кар'єри, мріє у майбутньому спробувати себе в акторському ремеслі. Можна спробувати себе в акторському мистецтві, якщо вийде, звісно. Хоча я так взагалі скромний парень. Ну а поки театральний поміст чекатиме нову зірку, нинішня зірка спортивна готується до поїздки у Барселону. Там у серпні відбудеться чемпіонат Європи з легкої атлетики. Цілеспрямовано, не готувавшись до української першості, Олександр показав там 3-й результат. Але як автор свіжого національного рекорду автоматично отримав путівку на Євро. Зважаючи на те, що вся еліта спису родом зі Скандинавії, Латвії, Росії та Чехії, першість Європи у цій дисципліні за складом учасників буде рівноцінна чемпіонату світу. В старому світі у Олександра П'ятниці зараз 10-й результат. Але для того і чемпіонати, щоб стрибати вище власної голови.